Ветеринарну клініку кожний обирає для своїх улюбленців сам. Іноді лікування тварин стає не по кишені їх власникам та волонтерам. У місті немає безкоштовного надання ветеринарної допомоги. Хоча треба віддати належне, трапляються випадки милосердя з боку ветлікарів і у приватних клініках. Робота ветеринарного лікаря – це окрема тема. Варто подякувати тим, хто цілодобово відгукується і приходить на допомогу у лічені хвилини. Серед хмельничан у великій пошані Хмельницька районна державна лікарня ветеринарної медицини, куди ми і завітали. Сьогоднішній ранок, от ви були присутні, три звернення. Котик, якого випустили погуляти, сьогодні маємо перелом хребта. Це перший випадок. Другий випадок – собака, з якою гуляла дитина, і яку якийсь прохожий чоловік палкою ударив по кінцівках, маємо перелом стегна. Четвертий випадок – вопіющий. Власники тварини, от вам недбалість і жорстоке поводження. Поїхали на відпочинок. Кота закрили в квартирі на 7 днів. Вони мені розказують, що вони йому поклали багато їжі, поставили воду. Ми на сьогодні маємо хвору тварину в тяжелішому стані, в тяжкому стані. Обезводнена, худа, очі позакисали. Зараз призначена терапія цій тварині. І займе ця терапія десь тиждень, щоб врятувати її і привести до ладу. Дуже часто ми зараз зустрічаємо пневматична зброя. Ми практично кожен день оперуємо собак і котів, достаємо ці пулі. Якісь є установи, які наглядають за цією зброєю, якось прослідковувати треба власників цих зброй, що вони роблять на вулиці. Якесь освідчення медичне має бути власникам такої зброї. Працюють вони в команді. Нема такого, що там я ходжу до того лікаря і нас не приймуть. Ні. Ми прийшли, тут команда, справді. Це командна організація, так будемо казати. Дуже Кирило Анатолійович дуже організував. Добре, так, гарний колектив. Я не говорю про отруєння масові, які дуже зараз в Хмельницькому, це для якого використовуються яди антикоагулятивної дії. Стикаєшся з отруєннями, коли робиш дослідження, чи бачиш по симптоматиці, таке враження, що в нас люди займаються хімією. А правоохоронні органи як мають виконувати закон України про жорстоке поводження, я думаю, що треба збиратись за круглим столом. Треба просити нашу владу і якось вирішувати це питання. Що з вашою собачкою трапилось? Отравлення. Отруєння. Це дворняшка, я бачу. Вона у вас в дворі живе, чи вона така? Ну, так. Де вона живе, ця собачка? Дворняга взагалі. В дворі, нічия? Так. Дворова собачка. І ви розумієте, що це справді отруєння, і ви приїхали сюди за допомогою? Вже майже дві неділі. А чому ви їздите сюди? Ну, саме в цю клініку. Ну, тут безкоштовно, і все доступно, і скоріше. З міста. В структурі МВД, Міністерства внутрішніх справ, був такий структурний підрозділ – ветеринарна міліція. Ми співпрацювали з цим підрозділом. Це дійсно люди, які мали ветеринарну освіту. Це дійсно люди, які були фахівцями. Цей структурний підрозділ міліції дуже допомагав ветеринарній службі. От, наприклад, незрозуміла ситуація, загибель тварини, травма тварини. Це вони як фахівці і як правоохоронці могли дати оцінку, законну оцінку ситуації. Це дуже потрібно і це дуже хороше питання ви мені задали. Про створення спеціалізованої ветеринарної поліції.